Шановні співвітчизники, дорога громада, вітаю вас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Нехай вона усіх нас оберігає. Вітаю вас з Днем Українського Козацтва. Вітаю вас з річницею створення Української повстанської армії. Вітаю вас з Днем Захисника України. Пишаємося нашою армією та волонтерами, які стоять на захисті України. В цей нелегкий для держави час ви є щитом від російської агресії. Пам'ятаємо наших побратимів, які віддали за наше з вами майбутнє своє життя. Бажаю усім нам перемоги, здоров'я, процвітання та благополуччя. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. Слава Україні! Героям слава! Сварога, кур'єрею моцний меч. І ось снаряддя вже готове.